І ми повертаємось до ефіру. Олег Борисов з вами до 9 години вечора. Отже, друзі, тримаємо руку на пульсі усіх подій, які стосуються як тимчасово окупованого Криму, як України материкової. Ну і, звісно, все за її межами. Ну і будемо вирішувати нагальні питання, нагальні інформаційні меседжі, які в останній час дуже і дуже підбурюють інформаційне коло нашої країни. І давайте розпочнемо з того, що автору підручника з новітньої історії України рекомендували замінити термін «війна на Донбасі» на «громадянський конфлікт», оскільки зараз ідеологічно змінюється ситуація. Я хочу нагадати, що у 2014 році, відразу після анексії Криму на сході України, Росія почала збройну агресію. Бойові дії тривають між Збройними силами України з одного боку та російською армією і підтримуваними Росією бойовиками, які контролюють частину Донецької і Луганської областей, з іншого. Офіційно Російська Федерація не визнає свого вторгнення в Україну, незважаючи на надані Україною факти і докази. Розтлумачить нам про це все і розкаже, розповість, попитаємо все у Лілії Гриневич, міністра освіти та науки України. Я вас вітаю. Вітаю вас і усіх глядачів. Дякую вам, по-перше, що долучились до нашого ефіру. Дуже і дуже вас чекали. І дякую, що знайшли час до нас приїхати. Це першочергово. Отже, пані Лілію, хочу спочатку нашим глядачам нагадати, що у нас відкриті телефонні лінії. Зараз ви номер бачите на екрані. Це плюс 38 073 419 41 58. Можете дзвонити з будь-якої точки світу. Дзвоніть, питайте. У нас телефонна лінія відкрита без проблем. Отже, пані Лілію, відходячи від цих, так, якщо можна назвати, скандалів з цим підручником, будь ласка, розтлумачте, тому що дуже багато фейків розповсюдилося і вже, взагалі, я так розумію, спорчений телефон створився. Розтлумачте, будь ласка, що це трапилось і, взагалі, Міністерство освіти і науки як на це все відреагувало? Ну, насправді, був такий факт. Знаєте, зараз такий перехідний період. У нас відбулися вибори президента, нас чекають вибори в Верховну Раду, і мені здається, що різні люди з ідеологією, яка дуже далека від ідеології української держави, починають висувати голову і пробують, просто намагаються випробувати, працює чи не працює. І деякі такі люди, які взагалі після подій Майдану, здавалося б, виїхали з України, раптом вони повертаються. І от ця історія з того самого розряду, коли вони намацують ґрунт. Що ж відбувається? І в даному випадку був дзвінок до видавництва від однієї з експерток з історії, яка зателефонувала і запропонувала, щоб автор підручника, а цей автор, ну, мені відома людина, яка мені, власне, про це розповіла, змінив формулювання в підручнику «російсько-українська війна». Автор підручника наполягає, що цей конфлікт – це не просто конфлікт, це є збройна агресія і називається російсько-українською війною. Натомість експертка російською мовою попросила видавництво, щоб автор і змінив формулювання. А також, коли було зустрічне питання видавництва, що, по-перше, ми вже отримали гриф Міністерства освіти, і ми не можемо зараз вносити таких змін, відповіла, ну, ідеологія міняється. І от, розумієте, оце формулювання, що ідеологія змінюється, це якраз є такий пробний камінчик, що саме, як буде реагувати суспільство. Тому, без сумніву, ми не дозволимо змінювати зараз підручники історії України. Без сумніву, що наша позиція є однозначна. Підручник отримав гриф, він йде на друк. Але ми не можемо мовчати про такі факти. Тому що зараз всьому суспільству потрібно бути обачними, тому що, власне, в таке міжсезоння президент, недавно відбулись президентські вибори, і, звичайно, що у нього дуже багато різних справ, різної роботи, так, і інколи можна на щось не звернути увагу. Але я вважаю, що і намагання працевлаштування пана Портнова, і ось такі заяви експертки, що ідеологія міняється, це є все не що інше, як тривожні дзвіночки,
і на які ми повинні зразу висловлювати чітко свою позицію. Чи поєднуєте ви це безпосередньо з оточенням Портнова? І взагалі, чи відомо, що це за людина дзвонила і просила виправити? Це експертка, так, яка експертує підручники з історії. Так, відомо, нам зрозуміло, хто є ця людина. Це її особиста позиція. От вона має таку позицію, і вона з цією позицією звертається. І це зовсім не пов'язані факти. Пан Портнов і, наприклад, те, що говорить зараз ця експертка, але ми бачимо, як ті люди, які свого часу були абсолютними ідеологічними противниками і мали дуже чітку проросійську позицію, ці люди, які впродовж останніх 5 років ніде не появлялися, вони раптом почали появлятися і заявляти якусь свою позицію. І це означає, що вони розраховують, що можуть бути якісь політичні коливання, якщо ж взяти наш медійний простір і ті канали, які сьогодні взагалі пропагують антидержавницькі гасла, то в цьому випадку ми розуміємо, що зараз потрібно чітко реагувати на будь-які такі тривожні сигнали. До речі, ви сказали про ось цю експертку, хочу ще додати, буквально півгодини тому в цьому ефірі з Олексієм Мустафіним говорили, і ми якраз говорили про цензуру і який вигляд вона має зараз. Цензура не в плані заборона щось говорити, або навпаки доказати, так звані темники давати, а навпаки це все залежить від тих чи інших експертів, спеціально експертів-політологів, які лобіюють ті чи інші інтереси. До чого я й вів, чи не може бути ця експертиня, за яку ви кажете, так? Чи не може бути вона якраз тією людиною, яка лобіює ті чи інші інтереси окремих якихось людей, зокрема проросійських, які вважають, що справді у нас триває громадянська так звана війна на Сході? У нас немає фактів пов'язаності, але те, що вони рідні ідеологічно одне одному, це є факт. Тому що якщо людина говорить, що ідеологія міняється, значить її думки суголосні, власне, з тими всіма позиціями, які сьогодні заявляють окремі політики, але заявляють і різні діячі, які свого часу вже натворили в цій країні, так, а тепер хочуть повернутися знову до керма. Зокрема, з адміністрацією президента вже якісь були перемовини або реакція якась на цей випадок? Не було. Адміністрація президента не має жодного відношення до але цієї все ж ситуації. Таки, резонанс, як не крути. Але що нас цікавить, що адміністрація президента все-таки підтримувала освітню реформу. Тому що ми розпочали дуже серйозну реформу «Нова українська школа». І це ж не тільки мова йде про президента, йде мова про Верховну Раду, яка буде новообрана, новий уряд. Наш уряд, уряд Гройсмана, вклав в цю реформу дуже багато інвестицій. Це є податки громадян України. І ми розпочали зараз, завершили 1-й клас нової української школи з новим державним стандартом, в новим освітнім середовищем, вчителями, які спеціальне навчання проходили, 450 тисяч першокласників. Наступні 500 000 підуть з 1 вересня, теж будуть вчитися вже за новим стандартом. Це школа оновлена, яка спрямована на те, щоб діти замість їх запаковувати тільки знаннями, отримували компетентності, необхідні для їхнього життя і для 21 століття. І нам важливо, це ж реформа на 10-річчя, щоб наступна влада обов'язково теж інвестувала в цю реформу і не викривила цю реформу. От для чого нам насправді потрібно співпрацювати всім разом, тому що за цією реформою є зусилля величезної кількості людей, які вже вкладені. От ви сказали про тривожний дзвіночок, в зв'язку зі зміною влади, в зв'язку з такими дзвінками, як були. До чого я веду? Я згадую, коли перший час проходив після анексії Криму, перше, за що взялися у тимчасово окупованому Криму, за освіту. Тобто з перших класів одразу казали, що Україна бандерівці, там взагалі жахіття, тому що страх. освіта – це провідник державницької ідеології. Так. Цілком правильно. І тому ми на це реагуємо дуже чутливо. Тому що нам важливо зберегти свою систему координат, державницьку систему координат. І, власне, щодо освіти, хочу сказати, що зараз в парламенті є закон про загальну середню освіту,
Він пройшов перше читання, і нас чекає друге читання цього закону вже в новому парламенті. І дуже важливо, щоб там не було викривлено частину важливих положень, які пов'язані, зокрема, із реформою освіти. Якщо вже відходячи потроху від теми з цим скандалом, трошки зачепнули безпосередньо реакцію адміністрації президента, нового президента України Володимира Зеленського. Які у вас зараз стосунки? Маю на увазі не вас особисто, а міністерства. Погляди чи однакові, чи не однакові? Можливо, в чомусь різняться, можливо, в одному векторі направляєтесь. Взагалі, кулуарно, розкажіть, будь ласка, чи були у вас якихось вже зустрічі або ще? Ні, поки що жодних зустрічей з представниками. Це 32-й день, здається, вже з президентства. представниками адміністрації президента, чи тим більше з самим президентом у мене не було. Чого ми прагнемо? Ми прагнемо донести думку про пріоритетність реформи. Нам важлива думка фактично політичної сили, яка має всі шанси набрати більшість в парламенті, яка має завести туди велику фракцію. І тому ми б хотіли, щоб вони перейнялися цією реформою. І, звичайно, продовження, наприклад, для мене політичної діяльності – це є рішення, яке виходить якраз з тієї точки зору, що цю реформу треба захистити і її потрібно далі продовжувати. Тому, звичайно, нам потрібен такий діалог, поки що його не відбувалося. А ті експерти, які сьогодні промовляють від адміністрації президента з приводу освіти, вони ще не висловилися предметно щодо саме цієї реформи. Вони, наприклад, говорять гасла і речі, які ми вже втілюємо. Тобто, поки що це порозуміння, я так розумію, попереду його потрібно якимось чином налагодити. Знаєте, в цивілізованих країнах щодо реформи освіти, оскільки це реформа на десятиріччя, ти заходиш в перший клас, так, а потім виходиш наприкінці, коли вже ці діти-випускники. Так от, домовляються політичні сили між собою, що ми конкуруємо, все добре, але щодо реформи підписуємо меморандум, що ми її 10 років не рухаємо. Реформи освіти. Звичайно, що в нас такий цивілізований дискурс між політичними силами поки що, на жаль, практично неможливий. В нас не та політична культура. Але я, як міністр освіти, готова дискутувати з різними політичними силами і пояснювати важливість і пріоритетність цієї реформи. Трошки давайте відійдемо від теми загальної, давайте до теми Криму. Дивіться, що було в планах, що зараз і що буде, маю на увазі з популяризацією кримсько-татарської мови. І, звісно, цікаво про ось конфлікт. Ми маємо вже ось факти і дзвінки щодо війни на Сході, але щодо анексії Криму. Чи повідомляється про це в підручниках? Чи буде? Чи було? І взагалі, які у вас плани на кшталт цього? Ну, незаконна анексія Криму – це є великий історичний факт, який вже ліг в усі підручники новітньої історії України. Це неймовірний прецедент, і ми його розглядаємо як повним порушенням міжнародного права. І, звичайно, діти, які здобувають повну загальну середню освіту, дуже чітко повинні про це знати і розуміти. Це перше. Друге, я хочу сказати, що вам відомо, що був прийнятий закон про освіту, і там є мовна стаття. Відповідно до рекомендацій Венеційської комісії, ця стаття, вона оскаржується в Конституційному суді України, але її розглядала Венеційська комісія. І в цій статті ми в загальному описали мовну ситуацію в Україні, а зараз в законі про повну загальну середню освіту, в тому законі, який є, власне, у парламенті зараз в першому читанні, ми розшифрували цю статтю і спеціально зробили окреме положення, яке стосується безпосередньо кримських татар, де ми чітко заявили, що саме кримські татари мають право і вивчати свою мову,
і навчати вивчати предмети своєю мовою. І дехто нам говорив, чому ви такі даєте привілеї по вживанню кримсько-татарської мови під час навчального процесу саме кримським татарам. Наша логіка дуже проста. Сьогодні, крім України, не існує жодної держави, яка захищатиме і розвиватиме кримсько-татарську мову. Тому що сьогодні це корінний народ, який є в себе вдома. Крім того, він ще й вигнанець своєї основної території. І ми, як Україна, зобов'язані розвивати кримсько-татарську мову і зробити всі можливості, щоб мова могла жити і наповнюватись термінологічним апаратом. Тобто, щоб вона розвивалася. А це неможливо зробити без освіти. До речі, от в продовження ваших слів нашим глядачам хочу нагадати, що буквально десь, якщо не помиляюсь, на початку цього року був у Криму скандал. Ходили з такими от папірцями, де підписували, було надруковано «Я соглашаюсь не учить кримсько-татарський язик» і підпис. І це було типу папірці просто добровільні, але насправді їх всім учням давали. І от нам навіть один папірець отак от таємно передали, ми його дивилися, і реально під грифом на публіку в Російській Федерації, в тимчасово окупованому українському Криму, в медіа кажуть, що от люди самі відмовляються від навчання кримськотатарської мови, переходячи з латиниці на кирилицю, як це було ще дуже давно. А у сухому залишку маємо те, що їх примушують. Це знаєте, як добровільно-примусово. От це знову ж таки нашим глядачам і ті, хто зараз нас дивляться в Криму. От, що хочу донести, от позицію України щодо навчання кримськотатарської мови, щодо популяризації її, і там, у тимчасово окупованому Криму. Продовження цієї теми. Можна я відреагую? Звісно, так. Тому що, звичайно, це не що інше, як намагання зменшити кількість людей, які володіють рідною мовою. І я хочу тут пригадати слова Ліни Костенко, що нації вмирають не від інфаркту, їм спочатку відбирає мову. І тому треба надзвичайно доглядати за тим, щоб діти вчили рідну мову. І щоб ця мова жила і розвивалася. Це є політика Росії, як політика шовіністична, яка, власне, і проти України була, проти українського народу Росією свого часу теж така політика застосовувалася. Так. Еліту вбивали. Без сумніву. І так само забороняли вивчати українську мову. Просто це робиться іншими методами. Тоді забороняли, а тепер примусово, добровільно заставляють. Тому, без сумніву, це обурливо. Це от додати до ваших слів так, що еліту завжди вбивали, українські підручники спалювали, українську мову придушували, намагаючись навести ось руський мір ще з давніх давен. Але чому історія не вчить? От чому? Ну, якраз, бачите, ті, хто хочуть відбудовувати імперію, вони цей урок дуже добре запам'ятали. І вони цю політику з приводу народів, які вони хочуть пригноблювати, далі продовжують. Важливо, щоб ми пам'ятали уроки історії. Важливо. І щоб в жодному разі ми не давали слабинку. Щоб ми розуміли, що під різними красивими гаслами з нами хочуть зробити. І що, коли ми даємо цю слабинку і немає сили спротиву, чим більше ти не чиниш цього спротиву, тим далі вони йдуть, тим далі агресор іде. Тому це дуже складна ситуація. І ми розуміємо, що сьогодні в Криму мешкають люди, які опинилися інколи заручниками цього режиму, який прийшов в Крим. І, до речі, ми в системі освіти спеціально для того, щоб витягнути більше дітей з Криму, випускників з Криму, до наших вищих навчальних закладів, створили для них спеціальні умови. Для них і так само для дітей в окупованих територіях Донбасу. Тобто, їм ж важко підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки вони навчаються фактично в російських школах.
І хоча ми маємо дистанційні курси, особливо з українознавчих предметів, але зараз, розуміючи, що вони не можуть складати ЗНО, ми створили центри Крим-Україна і Донбас-Україна. Зараз, наприклад, таких центрів Крим-Україна в нас працює 35 у 8 областях України. І це ті центри, куди випускники з Криму можуть приїхати, і їм допоможуть зробити все, навіть допоможуть скласти певну різницю і державну підсумкову атестацію з різних предметів, щоб вони ще й отримали український атестат. Ми зацікавлені дуже, щоб саме випускники з Криму могли навчатися в Україні, вони отримують валідні документи, які визнаються у світі, які визнаються в Україні, і таким чином вони потім будуть тією основою, тими людьми, які будуть повертати Крим Україні. Тому в цій молодій генерації людей, які приїжджають з Криму і здобувають тут освіту, ми готові цій генерації сприяти усіляко. Що, можливо, не зробило Міністерство освіти України за 5 років останніх? Якщо ми говоримо про Крим, то мені здається, що у нас не зовсім динамічно відбувається ситуація з розвитком Таврійського національного університету. Я була тим міністром, яка допомогла університету отримати приміщення. І нам би треба було зараз для цього університету якогось більше свіжого подиху, більше ресурсів, більше можливостей. Тому що в університет сьогодні ідуть студенти, обираючи хорошу пропозицію. Студенти сьогодні, ви знаєте, що в нас іде фінансування за принципом гроші за людиною. І якщо людина обирає місце державного замовлення, вона обирає університет, який їй може щось запропонувати. Тобто, чи якісь програми подвійних дипломів, чи якісну освіту в окремій сфері. І я вважаю, що у Таврійського національного університету може бути більше ще можливостей, щоб він міг привабити більшу кількість студентів. Дякуємо дуже за цю відповідь. У нас лишається ще буквально 4 хвилини. Якраз коротко хотів ще одну тему підняти. Щодо мовного закону. Якщо я не помиляюсь, 90/10 зараз квоти, вірно? Там 90% української, 10% інших мов. Можу помилятися, але... Квоти на що? Квоти на українську мову в медіапросторі. А, в медіапросторі. Так. І, знову ж таки, черговий шквал пішов, притіснення рускоязичних і так далі. Ну, це ми вже звикли чути, я вже на це навіть не реагую. Дивіться, ваша позиція щодо мовного закону взагалі, коротко. Я підтримую мовний закон. Володимир Зеленський вже анонсував, щоправда, не зізнається, як він планує, які саме правки вносити, але планує вносити правки щодо мовного закону, не скасовувати його, але бодай зменшити кількість української мови не на 50%. Української мови залишиться більша частина, але збільшити російськомовний або іншомовний контент. Як ви ставитесь до цих правок і коли це вже буде внесено потім? Він не казав, коли саме, але вже анонсував, що таке буде. По-перше, я повинна бачити ці правки. Тому що, поки що ті меседжі, які ми отримуємо, зокрема, з цього приводу, вони є надзвичайно аморфні. Це не є конкретно. Я справді чула, коли президент говорив про те, що ми вважаємо, що треба внести деякі правки в цей закон. Які саме правки? На яких умовах? Що саме? Якщо йде мова про стимулювання медіапростору для кращого якісного контенту, як? Тобто, хотілося б, щоб в нас нарешті почались професійні дискусії. От мені не вистачає цієї професійної дискусії щодо освіти, тому що в професійній дискусії ви починаєте розуміти не гасла, а реальні кроки, які люди намагаються чи будуть запроваджувати. Ми прекрасно розуміємо, що так чи інакше команда Зеленського, його партія, обов'язково в будь-якому випадку отримає дуже велику кількість голосів в парламенті. І тому від їхньої позиції по низці питань дуже багато буде залежати. Тому хотілося б оцієї відкритої професійної дискусії, коли ми маємо документи, які ми можемо обговорювати.
Поки що це тільки закидання ось в даному випадку щодо мовного закону певної ідеї, яку різні люди по-різному інтерпретують. Хотілося б, щоб ми вже починали говорити предметно не про інтерпретації, а про конкретику. Пані Лілію, я б ще 300 питань вам поставив, але, на жаль, ефірний час добігає кінця. Я вам хочу відверто і щиро подякувати за те, що знайшли час. Знаємо ваш щільний графік, але все одно дякую, що приділили трошечки часу для такого маленького каналу, але з великим серцем. Дякуємо вам за це дуже. Дякую вам. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України, була гостем цієї години в нашій студії. Я хочу нагадати, що вже за 10 хвилин в ефірі телеканалу АТR проект «Бізнес і влада» розпочинається. Наталія Євченко буде піднімати теми тіньового бізнесу у сфері фармації. Знову ж таки, не перемикайтесь, буде ж дуже цікаво. Ну а на цю мить кажу вам дякую і хочу знову ж таки нагадати, завтра День кримськотатарського прапору. Телеканал АТR влаштовує великий марафон. Будемо все транслювати наживо, що відбувається у Києві безпосередньо в рамках цього дня. Тому залишайтесь з АТR і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, тому що там ми вирізаємо найцікавіші моменти з нашого ефіру. З вами був Олег Борисов. Дякую вам і Крим, Україна.